позиціях 3-ї окремої штурмової бригади. Раніше це був підрозділ Сил спеціальних операцій «Азов Київ». Тепер артилеристи уже бригади виконують завдання на Бахмутському напрямку. Як змінилася ваша робота, відколи ССО «Азов» став 3-ю окремою штурмової бригади? Ну, можливості, я би сказав, більше. Став більше доступ до типу навчань, розгорнулися, тому що в самій бригаді такий напрямок роботи, як артилерія, вона вже повинна бути. Тобто, якщо ССО «Азов», я так розумію, її на російській мові внідряли, більше, а в бригаді вона повинна бути і є можливість більше для навчань, для підвищення кваліфікації своєї і так далі. То я навіть так не знаю, як описати це. Змін багато є. В забезпеченні також зміни є, саме як артилеристів. Більше снарядів у вас стало? Не про снарядів, я більше так про загальні. І снаряди також легше отримувати. Тут більшість в основному піхота влазить. Піхота, міномети з їхньої сторони. Вони не ризикують так технікою зараз. То посилають хвилі, так? Так, бо техніку ми одразу накриваємо. У них теж вони міняють свою тактику роботи, по досвідченості, а так вони відправляють сюди на м'ясо, так як показують в новинах. Вони людей не шкодують, так? Ні, не шкодують. Вони йдуть постійно. Сьогодні, я дивилась, ми їхали зранку, там було -10. Угу. Як взагалі в таких умовах працюється? Чесно, простіше. Коли є сніжочок, він замітає сліди трошки і, скажімо, візуально зменшує присутність в тих чи інших місцях, але це і плюси для нас краще, ніж болото місити, бо для техніки це важко і дуже багато слідів воно залишає, і рухатися, переміщатися доволі таки важко. Під мороз трошки краще працюється. Фізично мороз, в принципі, бліндажі є, оборудовані, хлопці можуть зігрітися. Якщо тут, коли йде команда гармата до бою, то тут не холодно. Тут всі рухаються постійно, тут є час, скажімо так. Мста стріляє добре, прицільно? Відносно. Ось саме ця у нас віджата в росіян. Це трофейна? Це трофейна, так. А де ви її віджали? Не можу знати, просто знаю, що вона віджата. Скільки вам років, можна запитати? 20. 20? І ви командир розрахунку? Так. Ви один з наймолодших, тільки Максим, здається, молодший? Максим, йому 19. Вас слухаються? Це ж мої друзі, звичайно. Спершу це було на початку. Було дуже важко, коли поставили на посаду, бо було, ти говорила, панібратство таке. Угу. Чому ти відносишся до мене так? Я ж твій друг. Прямою мовою це не було сказано, але так, дотично, іншими словами. І з часом, розмовами, були і сварки, звичайно, без цього ніяк. Оце, як говорить битовуха. Потроху ми дійшли до взаєморозуміння цього. Що, як я вже говорив, друг, там, тут командир. А ви знали цих хлопців? Так, ми ж з ними починали, і оце весь час, з 17 квітня ми разом. Разом весь час, і це стараємось держатись кучі, бо зі своїми набагато легше. Готові. Вогонь! Розрывало укриття, гармата! Откат! 4 всадника вийшло. Зазвичай по чому відпрацьовуєте? Ви теж прикриваєте піхоту чи яке? Різні задачі є. Задачі поступають абсолютно різні, може це бути і важка техніка, і піхота, все залежить від завдань. Ми, в принципі, в комунікаціях разом з піхотою працюємо з усіма, у нас налагоджений зв'язок, як з очима нашими, так і з піхотою, з усіма, ми бачимо. А у вас тут є якийсь певний конкретно підрозділ піхоти, який ви прикриваєте, чи можете різні? Ні, у нас узагальнений бригадний, тобто кому треба допомога, ті до нас звертаються.
На початок повномасштабної війни мені було 18. 18 пішли. Так. І, якщо чесно, я був радий, що я попав в Азов. Бо із 17 до 18 років я дуже цікавився цим, але не хотів в армію йти. Срочка це залупа. Ніхто не хотів на срочку йти. Як з початку війни був мем, як в срочку служить, то всі каліки, а як воювати, то всі добровольці. Да. Було трішки тяжко, але коли ти сам себе мотивуєш до цього, і ти розумієш, для чого ти сюди прийшов, ти прийшов оберігати своїх друзів, захищати сім'ю і вложити кожного орка, який прийшов забрати нашу землю, нашу свободу. В тебе це в голові трактується зовсім по-інакшому. То у вас тут було бойове хрещення, фактично. Ну, так. Як вам тут? Не можу сказати, що важко. Ну, в принципі, я розумію, навіщо ми тут. Якби в артилерії насправді дуже важко, але розуміючи ту роботу, яку ми виконуємо, як то кажуть, під артилерії рятує кров піхоті. Інколи дуже жарко, тому що потрібно працювати багато фізично. Докучає холод, можна довго чекати ціль, ти мокрий, ти стоїш, чекаєш. На вулиці. Так, постійно закладений ніс. Ну, але в принципі це не саме страшніше, що може бути. Тому Плюс! Гармата готова до пострілу. Готові до пострілу, заряджено, наведено. Рахунок укриття. Вогонь! Гармата! Постріл! Життя в мене складалось дуже чудово, поки не почалась повномасштабна війна. А чим ви займалися? Працював кухарем, Кухарем? працював продажником, як кажуть, техніку сільськогосподарську продавав. Потім одного разу я вийшов на роботу, я зрозумів, що я не можу працювати більше, коли дуже багато там товаришів, знайомих знаходяться на війні, вони захищають нас. Ми знаходимося, займаюся рутинною роботою. Тобто, трошки не по мені це все. Хотів ушколити артилерію, але записали з легкої, сказали, може з легкої почнеш. А чому ви хотіли важку? Ну, тому що вона лупить крепко. Ну, і це, в принципі, теж непогано. На даний момент отримую задоволення від своєї роботи, яку виконую. Дуже мені сподобалося, що знайшов тут сім'ю свою, побратимів своїх. Ми однієї думки. Як це? Та не хвилюйтеся. Може, вам російською зручніше? Ну, да, лучше русский, но я не хочу по-русски говорить. Хорошо. Я стараюсь там переходити на українську мову, але типу. А як ви тут говорите, коли ви самі? Я нормально, да, разговариваю, как, обично. На сенсі російською чи Обично. українською? Ну, Чи? і по-русски, і Він по-українськи. каже, що він більше російською не буде говорити. Коли він починає нервувати, він відразу говорить російською мовою. Йому так легше говорити російською, виражати свою думку. Ну так, але молодець. І прав, в принципі. Про Азов якась ходила така слава, та, що вас тягнуло саме сюди? Мені подобалось те, що тут трішки якби інший рух, тут трішки свої правила, свої розуміння і своя мета. Тобто, от коли спілкувався з ЗСУшниками, хлопцями, у них трішки таке розгойдене життя, вони там багато чого собі можуть дозволити. А в нас тут це дуже строго, і ми одне за одним слідкуємо, щоб так трішки, щоб в нас там не було якби грішку на стороні. І А та грішок на стороні це що? це я не знаю, щось там. Пити? Такого, так. Да. Ні алкоголю, ні наркотиків, це недопустимо. Я вважаю, це правильно і підтримується. А у вас тут нікого, не було такого, що? Ні. Іменно серед нашого розрахунку, ні. Я взагалі активіст Національного корпусу був, Угу. потім мріяв потрапити в Азов.
Але в мене не вийшло по сімейним причинам. Я не вийшло потрапити. І тільки як коли почалась повномасштабна війна, я одразу в мене залишились знайомі, і я до них подзвонив, і вони якраз мені сказали, що вони вже в ССО Азові. І тоді я так і прийшов. То вам тоді було 20 років, так, мабуть, коли? Да. Я в квітні прийшов на добровольця. А у вас був якийсь такий період звикання? Ну це ж таке складне життя. Військово? Ну, я б не сказав, що це тяжко було звикнути, але були свої плюси, свої мінуси. Розкажіть. Ну, один великий мінус військових, що це не бачиться з рідними. Це тяжковато. Ти не бачиш ні батька, в мене батько атошник бивший, братів не бачиш, дівчину і так далі. А це важко. А так, в принципі, мені все подобається. Слухайте, а от як це весь час жити з одними і тими ж самими людьми? Вже Ой, буває трошки тяжковато. Да. Буває, трошки хочеться від них відпочити, але це треба пару днів. Поїхати додому, побути з рідними і все. А потім вже сумуєш за ними, бо їх давно не бачив. Якось так. На 2 дні вдома. Більше не можеш. Так. Хочеться повернутися до хлопців сюди. Ми реально стали як сім'я. Як сім'я. Ви коли пішли в армію, у вас була дівчина, так? Ну, як би сказати, на той момент так ще ні, ну. Потім вже все пішло хорошо, вже коли я тут був. Тому вже більш так тісніше стосунки. І тепер ви вже відчуваєте, що хочете створити сім'ю. Звісно. Я от вас що хотіла запитати. Зараз, мені здається, якийсь такий в країні бум, що багато військових роблять пропозицію. От пішовши на фронт, хочуть створювати сім'ї. Якось як війна впливає ось на це бажання? Мені здається, не то, що на фронт пішли, а іменно самі ці події в державі, вони всіх людей форматнули. Всіх повністю. Навіть в багатьох є таке, що знайомі поотсіювались, навіть друзі поотсіювались, є таке в багатьох людей. І ти після цих всіх подій по-іншому на все дивишся. На позиціях обідає. А хто вам дав, то чому ви обрали такий позивний дід? Дід? Ой. Що за історія? Пожили б ви зі мною хоча б тако з тиждень на 1 квадрат. Бурчу часто. Так? Да, бурчу часто. Так, Буває тако до всього так цепляюся, бо якби воно так, наче має воно так бути, а хтось робить по-другому. Трошки бурчу. То ви така пилялка. Ну такий, лагідний пилялка. Не сильно я А скільки пиляю. вам років? 32. 32. І ви дід. А так, як навіть взяти дід позивний, воно навіть з морального толку збиває, бо уявляють якогось мужика старого. Тоже шифруюсь. Да, шифруюсь. Як я потрапив взагалі ось в стрій на війну шляхом обману мами. Ну, типу, кожна мама не хоче, щоб її син їхав на війну. Я приїхав в воєнкомат, у мене була відстрочка призову, бо я вчився на денній формі навчання. Ну так і поїхав в Київ, потім вона дізналася, що можна було не їхати на війну, то вона трохи зла була. Але вона досі мені це згадує. Як часто ви з нею говорите? Кожен вечір стараюся говорити, да. Але бувають такі дні, що багато роботи, і ти просто заходиш в бліндаж, сідаєш і засинаєш відразу. Чому саме Діва Марія? Покровителька. Покровителька оберігає. Козаків вона теж була покровителька, оберігала їх. Береже вас. Покриває своїм омофором. Можете нам розказати, що це за установка, як вона працює? Это зенитная установка, 23 калибр. Здесь идет 2 ствола. Скорость вылета снаряда 850 метров в секунду. Ну, в зависимости еще есть русские, есть польские снаряды, там 950 метров в секунду. Дальность полета по земле 3500-4 км, по воздуху 2. Ну, это сбивание воздушных целей. Но вообще установка старая, как бы 60-х годов. Раньше для летаков, ну, типа, можно было сбить. Сейчас по беспилотникам, также по пехоте можно поработать. От які По наземным целям. цілі ви відпрацьовували цього тижня? Всього безпілотники. Безпілотники. А це установка, вона постійно переміщується, так? Да, ее ж можно, да. Ну, в зависимости от того, что где стоит наша арта, то есть мы прикрываем
воздуха, чтобы не было замечено как бы пушки, где стоят, чтобы не прилетало. А от людина, яка сидить за установкою, що він зараз робить? За небо смотрит, за И- беспилотники, то есть визуальный контакт. Ну, плюс передают парадигму. Да, да, 100%. Один здесь стоит, там пару человек там наблюдает, вдруг напряжение, если кого-то побачит, передаем по рации, узнаем, чей беспилотник наш или российский, и тогда уже работаем. І Передаем по вночі ви рации. теж працюєте? Не, вночі не видно ничего. А як там міняються хлопці, щоб холодно Ну, не конечно, було? меняемся. По полчасика меняемся и сидим. Получається. То есть по кругу так идем. Блін, це треба таку мати увагу, да, постійно, концентрація. Да. Я на небо столько не смотрел, как сейчас. Вам там не холодно? Я тільки зайшов, бо я пообідав. Який там вид? Небо чисте? Скучно. Скучно? Небо сьогодні чисте, видно добре? Видно добре. Пташки заважають. Особливо орли. Да, когда зависает, Які думаю, что люблять кто-то повисіти. беспилотник летит. А якщо ви, наприклад, щось помітите, то ви ж і стріляєте? Ну, якщо я тут, то да. Я стріляю. Ну, але після команди командира. Він уточняє, чи наша ціль. А скільки вам треба часу, щоб навестися і вистрілити? Скільки? Бум, і можна. І скільки ви снарядів можете зараз випустити? Ну вот мы летом работали, получается, у нас было 16 коробов. Это 16 на 50, 800 патронов. За 7 минут мы где-то так до 10 выстреливали. Да. Ну там пехота нам вообще в шоке. Пацаны вообще говорят, блин, что вам чай, там кофе, блин, приходите. Мы зашли без всего, без потерь, без 200-х, 300-х. Ну реально. Там они все присобивали. Да, да, да. А як ви сюди потрапили? Мене мобілізували, я один із небагатьох, кого мобілізували. Ну, я перед цим просто проходив військову службу в строчці. Ага. Рік назад десь закінчив і попав сюди. Тобто я дуже радий, що попав. Це як це було? Тобто мене привезли на розподілення в Рівне. І я захотів спробувати артилерію, тому що я служив в повітряних силах раніше. І захотів спробувати щось нове, щось цікавіше таке. І одразу сказав на розподілення, що я хочу артилерію, хочу спробувати так. Вони мене зразу взяли, сказали, що ти попав в Азов. Я був дуже радий, здивований. Попав, так сказати, в цю сім'ю до своїх побратимів. А до вас як ставилося, ну, коли б ти врахував? Спочатку так, як будто не замічали отак. Підозріло, так? Ну так, да, чуть-чуть. Зараз же це буквально 3-4 місяці. Вже я з ними як рідний, до мене дуже добре ставляться. Прием пусть. Да, конечно. Ну как? Так вам подобається саме працювати в цьому? Да, это прикольная ж пушка. Большая пушка. Адреналин такой, кайф вообще. Да, особенно еще когда по работе по пехоте, где говорят, пацаны, все супер, вы отработали, это вообще кайфуешь от этого.